Екстрені відключення електрики, які сьогодні відбуваються по всій країні, Одеса майже не помітила, бо й так же, який день перебуває у темряві. Світло одеситам дають лише по кілька годин двічі на день. Пару часов може бути, там, як говорю, днем там, з 3 до 7 до 6, або там, з 5 до 8, а потім вже тільки в нічне час. Нічне час може бути цілу ніч, але не завжди. У такому ж ритмі з початку грудня живе і родина Макієвських – подружжя і четверо дітей. Ось зараз зранку в їхній п'ятиповерхівці дали світло, і Ганна швиденько береться за хатні справи. Звісно, подивіться. Там ще цілий огромний таз, який треба постирати. Приходиться вставати, приходиться стирати ночью, тому що багато дітей, багато збирається стирки. Дітки боліють більше. Тут, звісно, це проблема огромна. Утім, одесити кажуть, не падають духом ані діти, ані дорослі. Хоч іноді й буває страшно, особливо малечі. Я боюсь темноти, но я справляюсь своїми страхами. Більше всього. Уроки ми робимо під свічками. Іноді ми робимо його в другій кімнаті, там, возле окна, там, утром, світло, тому що там. І ще у нас є такий акумулятор, і туди підцепляєш таку ленту, вона горить. Ну, як світ. Світодіодна лента. А мати додає, один одному допомагають сусіди. У місті вже не десятки, а сотні пунктів незламності, тож Одеса точно не пропаде. На самом деле, с наступлением войны каждый себя, ну, показал с какой-то стороны. Я очень счастлива, что наши люди умеют объединяться, умеют дружить и умеют помогать друг другу. Коли саме Одещина зможе перейти до стабілізаційних відключень, тобто відключень за графіками, поки невідомо. Енергетики кажуть, що працюють над цим, але ситуацію ускладнюють постійні аварії через перевантаження електромереж. Як, наприклад, у цьому випадку. Перегорів кабель під автошляхом, тож довелося бурити свердловину, щоб прокласти нову лінію. Оце котлован, в якому було знайдено перше місце пошкоджень на цій кабельній лінії. Вигоріла ділянка кабеля від перенавантаження. Фахівці кажуть, близько 70% подібних аварій на Одещині стаються тому, що споживачі після відновлення електропостачання одночасно вмикають енергоємні електроприлади і мережі просто не витримують. Перша порада буде основна, це просимо вас не включати багато і зразу всі електричні прибори. Включайте поступово бойлер, потім пральну машинку, виключивши при цьому бойлер. Потім включайте пральну машинку, включайте чайник, утюг і так далі. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури Одеси, то зараз усі вони заживлені безперебійно. Є водопостачання та водовідведення. Щодо опалення, то під час знеструмлення не працюють лише малі котельні. Вони надають тепло 6% споживачів. Загалом ситуація, що стосується великих котелень, які обслуговують 90% наших споживачів, то ситуація стабільна. Сьогодні після чергового ворожого обстрілу України в Одеській обласній військовій адміністрації закликали громадян не коментувати у соцмережах та телеграм-каналах наслідки влучань, роботу ППО та відключення світла, аби не допомагати ворогу планувати наступні удари. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.